Перша група спрощення системи оподаткування не зобов'язана використовувати РРО. Друге питання, що це дорого, це складно. Є можливість поставити розрахунковий оператор програму, тобто в телефон. Якщо вона вміє користуватися вайбером, вона елементарно зможе видавати чеки з способом відправлення смс-повідомлення. Якщо люди, чемні платники податків, чесні, не приховують прибутки, які вони отримують, немає взагалі ніякої складності на вимогу покупця видати чек шляхом відправлення смс-повідомлення. Продавці на ринку не зобов'язані вести, мати реєстратор розрахункових операцій. На період дії коронавірусу є мораторій на перевірки. По-перше, перевіряють тільки тих, хто торгує підакцизною продукцією. Це цигарки, алкоголь і пальне. Всі інші перевірки заборонені. І на період дії коронавірусу також мораторій на накладення штрафних санкцій.